вас в ефірі телеканалу НТК інформаційні підсумки тижня, що минає, у студії Тамара Приходько. Сьогодні у цей святковий день будемо говорити про такі факти та події. Влада і активісти радилися, як запобігти незаконним вирубкам лісу. Працівники Коломийської Феміди сподіваються, що держава виділить кошти на будівництво нового суду. Вже за місяць почнуть капітально ремонтувати дорогу з Франківська на Снятин. Місцеві краєзнавці стурбовані, Коломия втрачає своє архітектурне обличчя. Тепер про це детальніше. У Коломийській районній державній адміністрації радилися, як запобігти незаконним вирубкам лісу на територіях державного та агролісгоспів. Окрім керівників цих підприємств, на засідання запросили й активістів. Довго в приміщенні не затрималися, а разом виїхали на місце щойно виявлених рубок у лісну Слобідку. Разом з учасниками наради туди їздила і знімальна група нашого телеканалу. На початку наради голова постійної комісії з питань етики, регламенту, протидії корупції, люстрації та зв'язків із органами внутрішніх справ Юрій Вінтонів розповів присутнім суть справи. З його слів, зараз як ніколи активно вирубують ліси. З цим потрібно боротися, вважає депутат. Дуже багато зараз люди жаліються про вирубку лісів, вагони їздять, це все вивозять. Ну і то саме ми самі бачимо, що в лісі лишаються одні пеньки. Через це ми сьогодні зібрали комісію, ну хотіли би заслухати агролісгосп, держлісгосп. Першим мав слово директор агролісгоспу Дмитро Геник. Він зазначив, що його підприємство нічого не порушує, а працює в межах чинного законодавства. Людей складається враження, що як лісгосп рубають, що хоче, де хоче, скільки хоче, куди хоче вивозити і так далі. Воно то не так, тому що нас перевіряють, і ми дотримуємося тих правил ведення лісового господарства, які нам намічені. За 2015 рік нашим лісгоспом зрубано 3113 метрів кубічних ліквідної деревини. Ну, як бачите, лісосіка наша 3570. Ми її не перерубали і навіть близько не перерубали. Свою точку зору на проблему мають громадські активісти. Тарас Маркевич не вірить у чесність працівників лісових господарств, а те, що ведеться повна вирубка дерев, називає вандалізмом. Ви сказали перше, що ви співпрацюєте з органами. Так. Є спокуса є завжди, спокуса є, ви вийдете в місто, чудо спокуса. В одних машина дорожча, у других машина дешевша. Якщо є така ситуація, так ви позвоніть на той номер. Куплю ліс необмеженій кількості. Чи я продаю ліс необмеженій кількості? Приїде сам купець, арештовують, нема питань. От і боріться з цим. З санітарними рубками. Приїжджає патолога, лісопатолог, так? Так. Визначаємо санітарні рубки. Зніть чесно, яку суму бере лісопаталах від ваших санітарних рубок, які масово рубають ліс. Тому що ми дивимося, що санітарна – це не висвітлення лісу, це вибілення, це чисті гори, гори без лісу. Ну я розумію. Це називається висвітлення, вибілення, забілення, як це правильно називається? Чисті склони. Якщо б там хоч одне дерево росло посередині, я би рахував так, ви це освітлили під одне дерево, щоб воно було там якесь супер-пупер красиве. А це нам корінь цього рубали. Керівники Держлісгоспу кажуть, що вони також зараз не здійснюють значних вирубок. Із закордонними партнерами наразі не працюють, а реалізують невеликі партії дров для потреб мешканців району. На даний час ми не хочемо, щоб таке в суспільстві є зараз час, що вагониці їдуть. На даний час ми припинили. Хто є десь певно порядка 300 кубіків лісолистяних дров в Макіївцях на нижньому складі. Ми просто зараз не грузимо, бо не хочемо в цей період, аби людей, ну як сказати, з народом, аби люди неправильно зрозуміли. На даний час у районі, хто має потребу у дровах паливних, м'якої породи, будь ласка, є на нижньому складі, в Макіївці порядка 300 кубіків до реалізації готових. Однак представники громадських організацій показали кілька фото із лісно-слобідського лісу. На них сліди від недавніх рубок, тому нараду вирішили перенести у лісове господарство. На місці активісти та лісівники побачили повалені дерева та пні. Вони зазначили, що якщо вирубка законна, то мають бути відповідні помітки на деревах. Клеймують? Клеймують? Ну то чого нема клейма? Ви не на одному дереві не показали. Ну, де тут є клеймо? На одному показали, щось зрізане, якась там, можливо, зірочка. Так, і там сукеру дзюбну, то теж клеймо називається. Так, на сукері це робиться. Ви бачили те, що де має бути клеймо? По даному факту, що рубка проводиться згідно чинного законодавства, на яку виписаний лісорубний квиток від 19 квітня 2016 року. Є підтверджуючі документи, погоджені з Львівською лісопорядною експедицією,
і на основі того виписується лісорубний квиток. Зроблений відвоз, забрані пошкоджені дерева. Ми будемо прибирати. Будемо потім кінець рубки. Кінець рубки має бути прибрано всіх мест. Але клейма на деяких деревах немає. Дякую. Одразу ж представники громадських організацій викликали слідчо-оперативну групу. Вона здійснила всі необхідні процедури. Наразі ведеться слідство. За його результатами і буде прийнято відповідне рішення. Наразі порушено кримінальне провадження за статтею 246 «Самовільна рубка». В рамках цього провадження призначено ревізію для визначення нанесених збитків від рубки лісу, а також встановлюється причетність посадових осіб Держлісгоспу щодо вчинення цього правопорушення, повідомив начальник Коломийської поліції Остап Білейчук. Коломийські судді переїдуть. Працівники Феміди сподіваються, що невдовзі чинитимуть правосуддя в новому приміщенні. Адже те, в якому працюють зараз, не відповідає належним нормам. Уся надія на Державну судову адміністрацію України. Її очільник Зиновій Холоднюк відвідав Коломию і на власні очі побачив жалюгідний стан приміщення, в якому змушений працювати Коломийський міськрайонний суд. Чи виділить після візиту високопосадовця держава кошти на будівництво нового, знає Надія Ніплюхіна. Коломийський міськрайонний суд розглядає справи у приміщенні, що на проспекті Грушевського, 29. Цю будівлю звели наприкінці 19 століття. Вона далеко не в ідеальному стані, розповідає голові Державної судової адміністрації України Зиновію Холоднюку, голова Коломийського міськрайонного суду Володимир П'ятковський. В ньому фундаменту такого немає, воно не добудовувати, перебудовувати тут щось надзвичайно складно. Вкладаємо кошти то і за допомогою місцевої влади, за допомогою, звичайно, Державної судової адміністрації. Але воно так, злегка воно покращується, але суттєвого поліпшення в ньому бути не може. І будь-яких вимогам державним на даний час воно не відповідає. Ну, хоча б з того почати, що у нас 10 суддів, а всього 2 зали судового засідання. І то ми вже буквально їх довели так злегка до пуття в останні буквально місяці, в останній рік. Що трохи покращилось у нас фінансування, появилися кошти на ці цілі. Так що очікування наше, очікування громади, всі погляди звернуті на вас, на столицю, на допомогу, щоб ми це зрушили з місця і розпочали нове будівництво. Землю під будівництво приміщення для суду та будинку для суддів виділила коломийська влада ще у 2009-му, розповідає Володимир П'ятковський. 40 сотих у гарному місці, тепер справа за грошима. Сподіваються правники на державу і Зиновія Холоднюка. Одне із самих поганих приміщень, умов роботи суду, де відправляється правосуддя. Спеціально приїхав, щоб подивитися своїми очами, в яких умовах працює суд, в яких умовах відправляється правосуддя. І якщо дійсно ці умови, які не відповідають тим умовам, які повинні здійснюватися правосуддя, то допомогти вирішити питання з приводу цього приміщення. Говорили правники і про інші суддівські справи, реформи. Зокрема, Зиновій Холоднюк розповів, основне питання – це кваліфікація суддівського корпусу, відкритий суд, доступ до правосуддя, щоб усе було відкрито і прозоро, аби люди розуміли, що відбувається у судовій системі. Коли ми обрали нового президента, то один із пріоритетів стала судова реформа. Тобто після того указом президента створена рада з питань судової реформи, куди входжу, в тому числі і я. Першим кроком, яке зробила рада, це підготовила зміни в закон про судоустрій і статус суддів, який прийнятий парламентом, був направлений парламентом президентом як невідкладний з питань Ради судової реформи. Верховна Рада прийняла цей законопроект. Ми фактично вже рік працюємо по новому законопроекту. Зараз іде питання оцінювання суддівського корпусу, тобто Вища кваліфкомісія суддів України проводить оцінювання. Вже пройшли етап оцінювання суддів Верховного суду України, вищих спеціалізованих судів України. Зараз проводиться оцінювання суддів апеляційної інстанції. Дійдемо до суддів першої інстанції, там багато деяких моментів цікаві. Після цього затверджена стратегія реформування судоустрою і інших суміжних правових інститутів президентом України. Тобто, ви знаєте, що створена конституційна комісія підготовила зміни до Конституції України, розділ правосуддя. Президентом поданий цей зміни до Конституції у парламент. Надіємося, що найближчим часом, тобто ці зміни пройшли і оцінку Венеціанської комісії, пройшли і Конституційний суд України, так що найближчим часом надіємося, що парламент все-таки прийме зміни до Конституції України.
Тепер коломийські представники Феміди сподіваються, кошти надійдуть і найближчим часом почнеться будова нового приміщення для вчинення правосуддя. В Івано-Франківську відбулася прес-конференція голови служби автомобільних доріг області Василя Буджака. Він познайомив представників засобів масової інформації із планами галузі на 2016 рік та розповів про вже виконані роботи. Зазначив керівник організації, що вже за місяць розпочнуться роботи на відтинку траси H10 Івано-Франківськ-Снятин. Їздив до обласного центру Богдан Малецький. Василь Буджак розпочав прес-конференцію з того, що розповів про ті роботи, які вже виконано на Прикарпатті. Він зазначив, що роботи по трасі на Львів ще не завершені. Тепер тут потрібно зробити розмітку, встановити огорожі, тротуари, знаки, переходи та освітлення. Цим дорожники й будуть займатися. Однак продовжать роботи і в інших напрямках, адже в області розроблена програма ремонту доріг, стверджує чиновник. В області вироблена програма і стратегія ремонту доріг на 3 роки. І ми намагаємося її дотриматись. Тобто ми починаємо ремонт основних магістралей, а таких у нас є 8. З них 3 головних і 5, які їх доповнюють. 3, чому вони? Тому що вони, по-перше, по протяжності, по-друге, по значимості. Це є 2 дороги державні національного значення Н-09 і Н-10. Які пронизують нашу область з північного заходу на південний схід. І слідуючі дороги – це дороги теж державного значення регіональні. Це Р-24, яка фактично йде впоперек цим двом магістралям. І вона проходить через всю гірську, через весь гірський масив і виходить на Тернопілля. Оце є 3 основних дороги, і їх доповнюють, як я вам сказав, ще дороги Р-21, це з виходом на Закарпаття з долини, долина Хуст. Єдина у нас проходить дорога М, тобто міжнародна, М-12, вона, але її протяжність всього 30 кілометрів, вона проходить через Рогатинський район, через місто Рогатин. Це дорога Стрий, Знам'янка, ну, на нашій території 30 кілометрів. Н-18 ще одна національна, але вона теж 30 кілометрів, тому вона якби по значимості, і вона не в найгіршому стані, це Івано-Франківськ-Тернопіль через Тисменицю на Нижнів. І Р-20 – це дорога, яка з'єднює Снятинський, Гроденківський, Тлумацький, Галицький район і далі з виходом на Львів в об'їзд Івано-Франківська. Ось це основні. А, і ще я вам не сказав, Івано-Франківськ, Богорочани, Гута, теж невеличкий, там 30 кілометрів, ну, зрозуміло, чому вона теж національного значення. Ось оце основні магістралі. І стратегія полягає в тому, що відремонтувати з 10-річною гарантією ці магістралі, основні дороги, і потім, як кажуть, слідувати далі, переходити на територіальні дороги і дороги місцевого значення. Голова служби автомобільних доріг області зазначив, що цього року мають завершити ремонт дороги Н-10, яка пролягає Коломийщиною. Однак сподіваються дорожники на співфінансування, адже коштів на 100% ремонт не вистачає. Район погодився на співпрацю із автодорожниками. А ось місто, яке має 17,5 кілометрів об'їзної, поки жодних гарантій не дало. Та все ж дорогу будуть ремонтувати, запевнив Василь Буджак. Вихід один – спілкуватись і переконувати, що місто Коломия теж має бути зацікавлене в тому, щоб ми ефективно провели ремонт, і це вигідно для Коломиї. Але тут зобов'язати чи там якісь там вимоги ставити, ми не можемо і не будемо. Ми будемо просити, зможе Коломия долучитись, ми будемо вдячні. Василь Буджак зазначив, що вже зараз на ремонт дороги від Івано-Франківська до межі з Буковиною уряд виділив 461 мільйон гривень. Не вистачає для повного забезпечення понад 100 мільйонів. Та служба автомобільних доріг обов'язково знайде ці кошти, запевнив її очільник. Він пообіцяв, що відтепер зустрічі із пресою стануть регулярними. І краяни знатимуть стан ремонту доріг Прикарпаття щомісяця. З Івано-Франківська Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події НТК». В Коломиї руйнують ще австрійські контрфорси. Навпроти відділку поліції підприємець зводить добудову, водночас розвалюючи пам'ятки архітектури. Так вважають коломийські краєзнавці. Вони і забили на сполох. Кажуть, Коломия втрачає своє обличчя, і наше покоління нічого не залишить для дітей та онуків. Натомість забудівник стверджує, має усі дозвільні документи, та й будинок до пам'яток не належить. Вивчала ситуацію Надія Ніплюхіна.
Центральна частина Коломиї – вулиця Шевченка. Тут розміщені будинки, збудовані на початку ХХ століття. На одному з них були дві унікальні добудови – контрфорси. Це вертикальні конструкції, призначені для посилення несучої стіни. Підприємець Ігор Пустовар викупив земельну ділянку поруч з будівлею і добудовує її. Каже, має усі дозвільні документи та проект. Контрфорсів у ньому нема. Тому один уже розібрали, доля іншого поки не вирішена. Маю добудувати складське приміщення. У мене є всі проєкти, дозвіла від архітектури, держбудконтролю, це все в мене є. Нічого лишнього я тут не роблю. Я підпорку мусив забрати, бо я мушу залити, підсилити фундамент. Інакше я не можу нічого добудувати. Я думаю, що далі вона руйнуватися не буде, бо ми її підперли, все як має бути, зробили. Архітектор той, що робив проєкт, ми не прийняли рішення, яке конкретно, чи буде розбиратися частково, чи як. Ну, я не можу зараз вам на це відповісти, бо ми поки що дійшли до цього часу, заливаємо цей фундамент, потім засипаємо. Ну, так як по технології має робитися, так і робимо. Такої реконструкції не розуміє голова громадського об'єднання «Краєзнавець». Василь Нагірний каже, це звичайне руйнування пам'ятки архітектури. Переконаний, такі будівлі, особливо в центральній частині Коломиї, мають зберегти свою ідентичність, аби їх не лише бачили туристи, а й наші діти могли знати історію рідного міста. Мене, як мешканця цього міста, як людина, яка займається дослідженням історії цього міста, то мене турбує і болить, коли з міста щезатимуть аналогічні архітектурні пам'ятки, зокрема, елементи ось такої архітектурної фортифікації, яка, власне, запроваджувалася в кінці 19 століття, адже цей будинок є початку 20 століття, і відповідно до його зовнішнього естетичного вигляду додавалися ось такі контрафорси. Як вони зникнуть, то Коломия буде безлика, вона не буде мати таких архітектурних родзинок, як представляється будівля. Це аналогів подібних вже місто не має. На жаль, і якщо ми цього позбудемося, то ми позбудемося якогось певного шарму давньої Коломиї. Будівля по вулиці Шевченка, 10 – не пам'ятка архітектури, розповідає виконувач обов'язків головного архітектора Коломиї Андрій Колісник. Каже, це малоцінна забудова, а підприємець перед початком робіт звертався у всі належні структури і має дозвільні документи. Перед тим, як він починав то будівництво, він звертався до нас. Він розробив, згідно затвердженого історико-архітектурного опорного плану міста Коломиї, він розробив історико-містобудівне обґрунтування, де історики дали своє обґрунтування тим підпорним стінкам, так званим контрафорсам, що раніше за будинком 10 межував будинок 12. Період, які роки пройшли, будинок був знесений, і ці дві підпорні стінки, так звані контрафорси, є залишки будинку номер 12. Цінності вони ніякої не несуть, крім того, що вони служать як підпорними стінками будинку номер 10. Він отримав містобудівні умови і обмеження, де він зобов'язаний був зробити геологію, зробити інженерне обстеження будівлі, виконати робочий проєкт, за даними наших вимог, і тоді отримати дозвіл на будівництво. Чи він пройшов ці всі етапи, він мав пройти, чи він пройшов експертизу, зробив геологічне обстеження, інженерне обстеження будівлі, невідомо. Відомо те, що він дозвіл отримав на будівництво, підпорні стінки, ці контрафорси, він міг їх залишити. Це все мали дати заключення експерти, які робили робочий проєкт для будівництва. Якщо він їх залишав, то в межах тих існуючих підпорних стінок він мав забудувати викуплену свою ділянку. Якщо підпорні стінки він, знищував, то він мав укріпити фундамент згідно тих самих же ж інженерних вишукувань і робочої документації, яку повинні були розробити спеціалісти і передбачити, яка глибина залягання фундаменту, армування і тому подібні речі, щоб забезпечити надійну експлуатацію будівлі номер 10. Наразі підприємець розібрав лише один контрфорс, другий поки на місці. Ігор Пустовар каже, жодних конфліктів з громадою не хоче, про цінність цих опор не знав. Якщо ця справа набуде сильного розголосу, то в принципі погоджується залишити другу добудову, якщо це дозволить проект. І в другій частині випуску поговоримо про таке. Україна і світ згадували Чорнобиль. 26 квітня, 30 років тому, сталася аварія на ЧАЕС. Громада П'ядик збудувала для своїх дітей новий ігровий майданчик. Провідні психологи Прикарпаття в Коломиї обговорили найактуальніші проблеми сучасної психології. Переселенка з Луганська шиє чудові українські ляльки.
Україна і світ згадували Чорнобиль. 30 років тому сталася аварія на Чорнобильській атомній електростанції. Вибух на четвертому енергоблоці став причиною наймасштабнішої техногенної катастрофи у світовій історії. Аварія розцінюється як найбільша за всю історію ядерної енергетики, як за кількістю постраждалих від її наслідків, так і за економічною шкодою. Коломийська громада вшанувала цю дату. З цієї нагоди відбувся поминальний захід біля каплички «Чорнобильський спас» в Музеї історії міста та в Народному домі. Наслідок вибуху на четвертому реакторі Чорнобильської атомної електростанції сумарна радіація ізотопів, викинутих в повітря, склала 50 мільйонів кюрі, що в 30-40 разів більше, ніж при вибуху бомби в Хіросімі в 1945-му. Наслідок цієї техногенної катастрофи відчуватиме не одне покоління усього людства. Чорна пляма стала на нашій блакитній планеті Чорнобильська катастрофа. 30 років пройшло з тих пір. 30 років смертоносна пилюка з ядерної печі покриває білі хати, поля і ліси. Радіоактивна хмара від аварії пройшла над європейською частиною тодішнього СРСР, більшою частиною Європи, східною частиною США. Приблизно 60% радіоактивних речовин осіло на території Білорусі. Тоді ліквідувати наслідки катастрофи добровільно-примусово відправили не одну тисячу людей, пригадує голова Коломийської громадської організації інвалідів «Союз Чорнобиль України» Віктор Познік. Багато людей втратили там не лише своє здоров'я, а й життя. Нам тоді було від 18 до 30, як кому років, то ми фактично, ми не розуміли, куди ми їдемо. Нас просто брали і добровільно, примусово везли, обіцяли, що на тиждень, на два, і що там немає нічого страшного. Ми ж не знали, що собою являє сам, які наслідки після вибуху реактора. Насправді масштабів того всього ми не знали. Ми масштаби вже побачили вже біля самого реактора. «Союз Чорнобиль України» – активна громадська організація у Коломиї. Її учасники не лише опікуються долею чорнобильців, а й не стоять осторонь злободенних проблем. Працюють як волонтери, допомагають воїнам, АТО та нужденним. Також зініціювали відкриття у Коломиї каплички «Чорнобильський спас». Видали кілька книг про катастрофу на ЧАЕС. Проводять зустрічі з дітьми та молоддю. Нещодавно відвідали зону відчуження, де згадали події 30-літньої давнини і помолились за спокій душ усіх, хто загинув, розповідає Віктор Познік. Зараз у нас в організації є по списку десь 481 чоловік, а загалом в Коломиї є десь біля 500 чоловік, це третя частина з них ліквідатори, третя частина діти, третя частина переселенці, евакуйовані жителі. І, на жаль, дуже багато померло наших людей. Сьогоднішні ці 30-ті роковини – це не свято, це просто сумний спогад про тих, кого з нами вже немає. Мусимо їх згадати. Коломияни щороку згадують трагічні події на Чорнобильській електростанції. Спочатку в музеї історії міста вкотре згадали про трагічний квітень 1986-го. До слова, у духовній світлиці на постійній експозиції перебуває фотовиставка, приурочена ліквідаторам аварії. Адже ми повинні пам'ятати про їхній подвиг не лише один раз на рік, переконує начальник міського відділу культури Уляна Мандрусяк. Масштаби цієї катастрофи можна тільки вивчати і сприймати через призму тих людей, через трагедію тих людей, які своїм життям доказали, що будь-які цивілізаційні прогреси неможливі без людських рук, без людського розуму і без людської допомоги. І своїм життям віддали своє життя за те, щоб врятувати мільйони інших людей не тільки навіть на Україні, а на цілій планеті. Ми повинні пам'ятати і вивчати, аналізувати минуле, і щоб на цих помилках, вивчаючи чи помилки, не робити їх в майбутньому. А сьогодні ми повинні тільки низько вклонитися всім тим, які вже не дожили до сьогоднішнього дня, і тим людям, які сьогодні ще живуть, але ціною свого здоров'я, ціною свого життя захистили всіх нас від цієї жахливої смерті. Чорних дат у людства є немало. І кожна з них – це мій прогрес.
найстрашніше, що усіх спіткало, вибух на Чорнобильській АЕС. А далі вшанування трагедії вже відбулося біля каплички «Чорнобильський спас». Святі кріпкі, святі безсмертні, помилуй нас. Слава Отцю, Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і навіки віків. Амінь. Багато шрамів, багато опіків на тілі українського народу ми знаємо. Але всі вони з часом загоюються, забуваються. Але один, який ми сьогодні, власне, згадуємо, 30 років, на сьогоднішній час 30 років – це дуже багато, тому що все так швидко минає, все проходить. Ми інколи забуваємо, що було 2-3 роки назад. Але цей біль, це страждання, ці страсті і цей шрам – цей опік на тілі нашого народу ми не можемо забути, тому що з руками він все посилюється. До пам'ятника чорнобильцям покладають квіти. Сюди прийшли міська та районна влади, духовенство, усі небайдужі коломияни та самі ліквідатори і постраждалі від катастрофи. Володимир Данькевич працював на Чорнобильській атомній електростанції ще до аварії. Пригадує, здав зміну 25 квітня об 11 вечора. А вже через кілька годин на 4-му реакторі пролунав вибух. В момент аварії був на стажировці на второму блоці. Я уїхав 24.00 зі станції. Я був там в профілакторії. А в 16 часов вже їхав на станцію. І вже побачив, що вже з цим блоком случилось. Я ж навіть не вірив. Такий був красавець, такий, як теплоход, все одно такий з трубами. Які тоді були перші дії? Як ліквідовували? Ну, там не роботи, там прийшли на той персонал, що тоді там був на той час. У нас возле п'ятачка того реактора в центральному залі валялися куски графіта з 4-го блока. Ну, там добре. І нас чоловік 20, наверное, було, ми ставили стерженьки поглотителі. Ну, 2 дні там працювали. Ну, основну роботу зробили після станції – це пожарники і турбіністи з турбінного цеха. Електрики і турбіністи. Тому що вони предотвратили розвиття аварії, що могло з 4-го дійти до 1-го. Про страшну радіацію тоді не говорив ніхто, пригадує дружина Володимира Данькевича, пані Ірина. Вони уродженці Коломиї. На той час жили і працювали на Київщині. Після кількох днів трагедії вирішили поїхати якомога далі від місця аварії і повернулись на Західну Україну. Спочатку у Чернівці, згодом у рідну Коломию. Я з дітьми виїхала 27-го. Бо ми вже знали, що аварія, але ми не знали, яка то аварія. Ми тільки на 3 дні виїхали до сестри в Нежин. Ну, а потім уже що, ми там побули до 6 травня і приїхали сюди вже до батьків. Ну, тоді ми вже, коли чоловік приїхав до Нежин, то він сказав, що, мабуть, вже вертатися ми туди не будемо. А у міському палаці культури «Народний дім» усім ліквідаторам аварії вручили пам'ятні медалі з нагоди вшанування 30-х роковин Чорнобильської катастрофи. Пам'ятною медаллю Всеукраїнської громадської організації інвалідів «Союз Чорнобиль України» до 30-х роковин аварії на Чорнобильській АЕС за заслуги нагороджується Колос Василь Андрійович. Запрошуємо Романенчука Івана Дмитровича. Також усіх коломиян-чорнобильців грамотами нагородив міський голова Ігор Слюзар. Це біда, це трагедія. Народ український з цим живе. Ми вам вдячні. Вас покликала держава. Ви виконали свій обов'язок. Ви спасли людство, бо трагедія могла би бути набагато тяжчою. Не менше ліквідаторів Чорнобильської аварії у селах Коломийського району. Їм вручили почесні грамоти від голови райдержадміністрації та від голови районної ради. 30 років тому на землю України прийшов інший ворог, якого більшість із нас
не знали і не розуміли, як з ним боротись. Цей ворог називався на той час атом, атомна енергія, радіація, з якою ми більшість ніколи в житті не стикалися. Він був підступний, тому що він був невидимий, і день за днем, крок за кроком, захоплював українську землю, забирав життя у тих, хто йшов боротися з ним. Мусимо розуміти, що земний баланс, який сотворив Господь, Творець, напевно, в нього треба з відчуттям міри втручатися. І мусимо зараз, напевно, направляти нашу молодь. Треба вчитися, треба досягати чогось, але всі ці досягнення мають працювати на збереження земного балансу, на збереження води, трави, природи. Загальна площа радіаційного забруднення України після Чорнобильської катастрофи склала 50 тисяч квадратних кілометрів в 12 областях. Наслідок відчує ще не одне покоління людей, адже радіація зберігається у ґрунті 300 років. В ній Чорнобиль залишив свої невиправні сліди. Там колише матуся колиску, у якої чорні бильця. Ні, Чорнобиль залишив свої невиправні сліди. Громада – велика сила, це довели мешканці П'ядиків. Вони самотужки збудували ігровий майданчик для дітей на території пустиря. Головне, кажуть, зібрати дітей від комп'ютера та дати їм можливість частіше перебувати на свіжому повітрі. П'ядики – село приміське, тому тут доволі багато дітей. На одному із кутків знаходився пустир. Громада вирішила, що потрібно облаштувати майданчик для дітей. Сільський голова Роман Сікорський підтримав ініціативу людей. І за деякий час там з'явився майданчик. Майданчик взагалі-то дуже потрібний, тому що статком маємо і магазинів, і кафе, і різних розважальних закладів. Але для дітей це, я думаю, що є найважливіше. Бо, як каже притча, Бог сказав, що зробити для найменших, то мені зробити. Тому я думаю, що всім нам треба починати із найменших. Ініціатива була від людей. Тут було на цьому місці пустир. І якраз на цьому місці завдяки людям, тим, які цього хотіли, створено цей майданчик. Долучилася до доброї справи і місцевий підприємець Уляна Наливайчук. Її магазин знаходиться поруч із новозбудованим майданчиком. Каже, що вже давно мріяла, щоб матері відправляли своїх чад бавитися на гойдалки, а самі спокійно займалися покупками. У нас вже десь 3 роки назад почали будувати цей майданчик, і все часу не вистачало. Ось так, що з цього року кинули всі сили, ми, громада села, зробити для діток, тому що діти переважно в інтернеті, вай-фай сидять, шукають. Отак, щоб наше дитинство було, згадати, як було колись у нас, і тому ми захотіли, щоб наші дітки, які в нас є на цьому селі, могли приходити і гратися. П'ядицька громада на цьому не збирається зупинятися. Сільський голова розповів, що ще на 3 кутках хочуть побудувати такі ж дитячі майданчики. Він запевнив, що обов'язково підтримує своїх односельців та допоможе їм. З П'ядиків Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події НТК». В Коломиї говорили про найбільш актуальні проблеми сучасної психології. Практичні психологи з усього Прикарпаття та науковці з провідних навчальних закладів України обговорювали аспекти роботи та ділилися досвідом. Які ж проблеми українців найбільш злободенні, вже знають наші журналісти. Сьогодні майже кожній людині потрібна допомога професійного психолога. Саме про те, як знайти підхід до кожного, і говорили на першому регіональному науково-практичному семінарі з психології. Для студентів і фахівців з досвідом професійні лектори та психологи-практики розповідали про найбільш злободенні проблеми сучасності та як психологи можуть допомогти людям з ними впоратись. Галина Хомич – кандидат психологічних наук, професор у Переяслав-Хмельницькому університеті, що на Київщині. Також працює як практичний психолог з воїнами АТО, їх родичами та переселенцями. Звичайно, що найчастіше звертаються сім'ї. Це родина, це дружини, це мами. Хлопці намагаються зустрічатися між собою, вони створюють свої організації і відчувають себе захищеними. Перш за все, це треба зрозуміти саму головну проблема, яка хвилює саме цю людину. Тобто індивідуальний підхід і зрозуміти, що саме хвилює, не заважає йому жити, виявити травму, яка так придушує розвиток, соціалізацію. Друге, це працювати над проблемами саме адаптації до нових умов,
повернення до мирного життя. Тобто допомогти знайти роботу, будемо так казати, знайти інші мотиви, інші смисли існування. Одне з найактуальніших питань, яке турбує сучасне українське суспільство – це поведінка з людьми, які потрапили у складні життєві обставини. На сьогодні це переселенці, бійці АТО та їхні родичі. Найважливіше, радить фахівець, знайти їм заняття – роботу або ж хобі. Тоді людина чимось захопиться і, як то кажуть, не накручуватиме себе. Мовляв, я така нещаслива, і що мені робити в цьому житті? Найважливіше – це позбавити людину відчуття того, що вона жертва, каже психолог Галина Хомич. Ось ця ситуація жертви, я жертва, мене ніхто не розуміє, особливо з переселенцями, це дуже часто трапляється. Переселенцям маєш розказувати, що відбувається внутрішньо переміщеним особам, так же ж, що відбувається в нашій країні, яка ситуація зараз в цьому місці, де він збирається жити, скільки на черзі стоїть. Тобто це інформативний підхід, даємо інформацію, даємо підтримку емоційну. Головне – це, щоб вони бачили, що з ним рахуються, що їх не обезцінюють, що вони не є обузою. Регіональний науково-практичний семінар з психології «Нова практика для Коломиї» організували зустріч на базі Коломийського інституту імені Василя Стефаника. З часом вони зможуть проводити не лише семінари, а й наукові конференції, сподівається завідувач кафедри педагогіки і психології Оксана Поясик. Це чудова нагода і для студентів майбутніх фахівців, і для людей, які вже працюють практичними психологами в навчальних закладах. Практика без теорії, як знахарство медицини. І сьогодні ми запросили до участі у цьому семінарі практичних психологів загальноосвітніх навчальних закладів з Верховинщини, Косівщини, Надвірнянщини, Снятинщини, звичайно, Коломийського району і Коломиї. А також, власне, брали в цьому, взяли участь і беруть участь науковці з Переяслав-Хмельницького, з Вінниці, з Івано-Франківського і з нашого Коломийського інституту. Сьогодні практичні психологи стикаються з низкою проблем. Пояснюються тим, що ця галузь молода, їй ще немає і 25 років. І фахівці-психологи повинні бути універсальними. Адже люди, які потребують допомоги і підтримки, звертаються з найрізноманітнішими проблемами. А ще українці не звикли звертатись за порадою до психологів. Вони або замикаються у собі, що є неправильно, або ж розповідають друзям і родичам про свої біди. Тому сьогодні ми всі маємо бути готовими підтримувати один одного і виконувати роль психологів щодня. Ольга Гереджук, Ігор Кофлюк, події НТК. Ще 2 роки тому вони мали власне господарство, регулярну пенсію та здорову родину. Тепер домівка залишилася за сотні кілометрів, а постійні стреси висмоктують сили і здоров'я. А все тому, що патріоти. Така доля спіткала родину Ткачових із Луганщини. Свідомим українцям залишатися в містечку, яке розташоване на кордоні з Росією, було небезпечно. Тому й подались на захід. Тепер проживають в Коломиї. Але без постійної роботи їм дуже скрутно. Сім'ї допомагає Червоний Хрест та добрі люди. А ще господиня почала шити українські ляльки. Сподівається, що матимуть від цього хоч якусь копійчину. Чужа серед своїх. Так про себе тепер каже Галина Ткачова. Вона уродженка Коломиї. У дівоцтві – калиняк. Коли навчалася у Косівському технікумі художніх промислів, зустріла свою долю – Миколу з Донбасу. Побралися, народили донечку та вирішили їхати на його батьківщину. Бо тоді, у 80-х, на Сході було легше з роботою і житлом. І дійсно, вже за 2 місяці молода сім'я одержала квартиру в новобудові. Жили скромно, але стабільно. Квартиру мали, потім поміняли, хату мали свою велику з умовами, виноград розвели, 10 кущів було у нас такого сортового винограду, сад, гарний город, ну все, розумієте. Проживала родина у місті Краснодоні, за кількістю населення воно як Коломия, але за 20 хвилин від російського кордону. У 2014-му вони це відчули одразу. Буквально через Краснодон вся техніка йшла, гуділо, потім бомбили нас ці гради, все пережили. Тож ховалися весь час в підвалах, страшно було дуже. Сусіди там через 3 хати, то дитина заскочила в підвал, маму вбили, а дитині ноги відірвали. Ну були страшні теракти, там всі будинки ці багатоповерхові, то всі без вікон, без скла, тому що ставили ці танки, пушки і на території школи, і дитсадків, і будинків житлових. Йшли бої, що там говорити. Ще до війни Ткачові думали переїхати на Захід. Особливо Прикарпаття припало до душі господарєві родини. Попри те, що корінний східняк, пан Микола – патріот України і так виховував родину.
І наскільки в мене внук такий український, розумієте, він в школу ходив, теж там українська вчителька, класний керівник, ніби українську мову виконав. Ну, тобто, все, знаєте, так моментально, всю символіку, ці прапори все заклеїли, замалювали. Його наскільки це вразило, розумієте, він так злився, каже, я не хочу тут жити, все. І цей чоловік каже, тільки поїдемо туди. Але теж, знаєте, тяжко було, тому що з нуля починати на голому місці. Ну, чоловік сказав, я не буду там жити, нехай навіть там і налагодилося би, я туди там жити не буду, я хочу тільки тут помирати, мені тут подобається все. Люди, природа. Ну, ми дотепер не можемо якось, знаєте, повірити, що ми в другому, як друге життя якесь відкрилося нам. Вже минуло майже 2 роки, як Ткачові на Прикарпатті. Спочатку мешкали у друзів в Косові, а згодом переїхали у Коломию. Тут прописані в Червоному Хресті, а проживають на Довбуша у дачному будиночку, який їм дали на необмежений термін «добрі люди». Там вони з чоловіком та дочка з 14-літнім сином туляться у 2 маленьких кімнатках. Без опалення. Неабияка проблема з дровами. На це не вистачає грошей. Хоч в мене і 2 брати є, в них свої проблеми, теж здоров'я. Так, мало що, якийсь столик, якийсь там матрас, щось таке привезли. І люди поодинокі, я не кажу, не всі до нас добре ставляться. Мій один єдиний козир – це, що я сама родом з Коломиї, розумієте, що я не зовсім чужа. Ткачові особливо не скаржаться. Садять город та якось перебиваються. Просять одне – допомогти їхній 39-річній дочці влаштуватися на роботу. Оксана 3 роки працювала в лікарні масажистом і дуже хоче займатися улюбленою справою і в Коломиї. Каже, я дуже люблю професію масажиста, наскільки вона цим живе. Я так мрію, вона там працювала останніх 3 роки в лікарні, і то ж воєнні дії, цілий рік їм зарплату ні копійки не платили, годували їх супчиками, такими похльопками, щоб билися за це, щоб з голоду не мерти. Пані Галина теж не сидить без діла. Почала шити ляльки. В основному – українські. Знайшла свою техніку. Жодний образ не повторюється. За 2 дні можна виготовити 1 ляльку. Матеріали для виробів купує. Поки майстриня ляльки дарує та віддячується людям, які їм допомагають. Пані Галя зробила такий нам оберіг. Оцю таку україночку. Таку гарну україночку. Ми опікуємося кожною родиною, якщо бачимо, що є потреба. Ми постійно, якщо у нас є якась допомога, ми телефонуємо, запрошуємо родину Ткачових і їм допомагаємо. Чим можемо? Галина Ткачова зізнається, що торгувати вони не вміють. Але якщо знайдуться охочі придбати такий український сувенір, вона буде дуже вдячна. Бо зараз потрібна кожна копійчина. Ціну виробу теж не береться назвати, каже, хто скільки зможе. Мені головне, щоб дочка мала роботу, щоб вона була якось востребована, бо вона, знаєте, якось теж адаптується важко, ще здоров'я якось так підвело її. І для неї саме головне – робота, каже. Більше нічого не треба. Ну, а ми якось почнемо займатися городніми справами, та й може, я думаю, ще ми пробували з чоловіком якісь табуретки робити, меблі малої форми, розмальовували хлібниці, дощечки такі для всякі. Та все пробуємо, але поки що. Ткачові повертатися на схід вже не будуть. Вони стали членами нашої громади. Тому не можемо залишити їх наодинці з проблемами. Особливо перед святом Воскресіння. Галина Досин, Ігор Кофлюк, події НТК. І далі у випуску мова піде про таке. Діти та вчителі Синявської школи привезли українцям зі Сходу, нині мешканцям Червоного Хреста, великодні кошики, де традиційно є паска, писанки та ковбаса. Писанка коломийського майстра Олега Лубурака здобула 3-є місце на всеукраїнському конкурсі. Писанкове дерево подарували місту на Великдень найменші коломияни. Переселенці, які мешкають у Червоному Хресті, відчують дійсно святковий великодній настрій. У цьому їм допомогли мешканці Циняви. Діти та вчителі місцевої школи привезли великодні кошики, де традиційно є паска, писанки та ковбаса. Східняки дякували за подарунки зі сльозами на очах. Але найбільше вразило, що їх чи не вперше назвали не переселенцями, а українцями. Хай Божа матір вас оберігає, а Дух Святий здоров'я посилає. Господь дарує ангела з небес.
Христос воскрес! Воістину воскрес! Хай мир у серці вашому панує, хай ангел Божий щастя вам дарує. Ісус Христос здоров'я шле з небес, Христос воскрес! Воістину воскрес! Після 11 поїздок в зону АТО на передову, ми згадали про те, що є люди, які постраждали там на сході, які переїхали сюди, і які також є нужденними і потребують нашої допомоги. Ми привезли гуманітарну допомогу, теплі речі, продукти. Всього, так як нам сказали по актах, більше 10 тисяч оцінили ту допомогу, що ми надали цим людям. Тому була проведена така в школі акція. Діточки це самі висловили, що від кожного класу має бути великодний кошик, рівнозначний такий, з яким кожна українська сім'я тут у нас іде до храму Божого в неділю зранку, щоб освятити. Ми маємо за мету, що ці люди хай розкажуть, що якщо навіть бандери тут живуть, то це живуть щирі українці із теплою душею, гарячим серцем, які не залишають байдужими жодного, який потребує допомоги. Ми не тільки привезли ті кошики, ми ще зібрали от в результаті акції 5 картоплин. Ми сьогодні близько 150 кілограм картоплі привезли цим людям. Привезли з села, люди приносили смалець, приносили домашні варення, щоб цих діточок тут хоч трошки порадувати, щоб трошки засолодити той неспокій, їхню душу. Щира подяка від цього серця. І найперше, що нас здивувало, що найперше нам сказали, що ми українці, а не переселенці, ні якісь там москалі. І це дуже-дуже ця подяка до всіх людей. А ще більше тим хлопцям теж в АТО. Най вони будуть здорові, додому приходять здорові. І всього вам на краще, веселих свят. Звичайно, приємно, що є такі бійці невидимого фронту, є видимий фронт. А так як Сокур Віталій Васильович – це одна з тих людей, які діє і в межах фронту, і поза фронтом. Ось сьогодні приїхали до нас для того, щоб привітати тих людей, які позбавлені можливості в своїх домівках зустрічати таке велике і величне свято, як Воскресіння Христа Спасителя нашого. І привезли такі чудесні кошечки, такі чудесні дарунки. Христос воскрес! Воістину воскрес! Коломийська писанка у Києві отримала третє місце. На Софіївській площі відбулося урочисте відкриття 6-го всеукраїнського фестивалю писанок. У конкурсі взяв участь і коломиянин Олег Лобурак зі своєю роботою. Писанку назвав «Святкова». Щоправда, відвідувачі фестивалю придумали ще одну назву – «Гуцули п'ють Мартіні». Чи до вподоби це автору, дізнавалася Галина Досин. З 23 квітня в Києві стартував 6-й всеукраїнський фестиваль писанок. До 9 травня тут діятиме Великоднє містечко. Розташоване воно від Софіївської площі до парку Володимирська гірка. У 2016-му тематикою фестивалю став образ «Дерево життя». Пасхальні майже метрові яйця розписували художники з усієї України. За словами організатора Ігоря Добруцького, до колекції увійшли 374 писанки з різних регіонів. Подали 1200 заявок. Вважаю, що це був правильний вибір, тому що біля кожної, якщо б навіть провести хвилину, то це 6 годин тільки на Софіївській треба провести. Ну, крім цих 374 авторських, які розписали художники, в нас ще є 25 тисяч, які в фінал попали всеукраїнського фестивалю писанок. В цих шатрах ви можете подивитися найкращі візерунки, найкращі оберіги зі всіх регіонів України. Коломийський художник Олег Лобурак теж подав заявку на фестиваль. Організатори ознайомилися з його творчістю та запросили до участі. Згодом прислали заготовку яйця зі склопластику заввишки 67 см та завширшки 52. Підставку до нього і акрилові фарби. Митець розповідає, що це для нього своєрідний експеримент. Ще жодного разу не розмальовував писанки. Але тематика твору визрівала вже давно. Це було на виставці моєї мами, де були її розписи на полотні на основі гуцульських кахлів. Ці розписи ми будемо з мамою пропагувати і їх поширювати
що вони будуть на всьому. Тобто ідея була така, що взяти нашу коломийську писанку і на ній поставити мамину роботу. І тоді і так зробити, щоб це було гармонійно. Ми трошки відкоригували орнаменти, кольори, це і вийшло. І коли ця писанка на Софіївській площі появилася, то, звичайно, на неї почали звертати увагу. Сам автор назвав свою роботу «Святкова», хоча відвідувачі арт-перформансу охрестили її «Гуцули п'ють Мартіні». Художникові друга назва теж подобається. Сприйняв це як жарт, хоча в соцмережах були різні думки. Вони почали дописувати, що от знову подають українців, як пияків, як це. І я почав віджартовуватись, виправдовуватись якось. Кажу, ні, це зовсім інше. Це на свята, на Великдень можна трошки розговітися. А це зовсім не самогонка, це є мартіні для панське питво, яке вони собі можуть дозволити трошки так. За підсумками конкурсу писанок та арт-перформансу, у номінації «Авторська писанка» третє місце посів художник Олег Лобурак Коломия, друге – Роксолана Дудка Полтава, перше місце – Тетяна Коновал, Луганська область. Пан Лобурак свою роботу та призове місце присвятив рідному містові з нагоди 775-річного ювілею. Хоча такий успіх для нього теж виявився неабияким сюрпризом. Коли я бачив імена, які приймали участь, там і Черевані, і, ну, це дуже багато таких імен, які знають майстри писанкарства, і художники відомі з Києва, і зі Львова, і дуже багато таких імен, які я їм зовсім не конкурент, так що це зовсім сюрпризом було. Тепер найкращі великодні символи помандрують Європою, а ще голосуванням оберуть найпривабливішу писанку, яку 10 травня планують подарувати папі римському. Олег Лобурак не заперечує, що це може бути і Коломийська святкова. Бажаємо художникові чергової перемоги. Писанкове дерево, як подарунок місту на Великдень від найменших коломиян, красується великодні символи у середмісті, символічно поблизу музею писанки. Такі великодні дерева прикрашають у багатьох містах України. В Коломиї вперше вирішили доєднатися до масової акції. Хто і як перетворив звичайну аличу у великодній символ, розкажемо далі. Ілля і Маркіян – однокласники, хоч і вчаться лише в першому класі, та вже досвідчені писанкарі. На акцію прийшли, щоб весело провести час і навчитись чомусь новому. Вирішили прийти на цю акцію. На це, щоб розмалювати писанку. А для чого писанку? Щоб їх посвятити на Пасху. На Пасху ми будемо святити. Так? Ходиш у церкву? А ходити до церкви чи до Пасху? Ходимо до церкви. Ходимо. Собі такі придумав, це мої улюблені. То все. Десь колись малював вже писанку? Так. Дома. Віском. Дома. Я фломастером. Юлія Павленко – ініціатор акції, вона працівник дитячого центру «Пізнайко». Спільно з однодумцями вирішили організувати таку акцію для дітей. Адже у багатьох містах України прикрашати дерева писанками стало перед великодньою традицією. Організатор сподівається, що така ініціатива коломиянам буде до душі. І писанкові дерева з'являтимуться у нашому місті щороку. І ми хочемо прикрасити писанкове дерево, тому що вже в Україні була така акція, вже багато міст долучилися до цього. І щоб ми кожного року хочемо прикрасити це дерево, щоб з кожним роком було все більше і більше писанок. І воно дуже буде гарно виглядати великодньо. Ми хочемо подарувати діткам якусь нову традицію, можливо, щоб кожного року вони мали чим радуватися і приносити сюди писанки кожного року. А ми будемо розмальовувати писанки, дітки будуть розмальовувати, можливо, там, що собі захочуть, тваринок, зайчиків. Все на писанках, якщо вони вміють малювати. Підтримав добру справу і громадський діяч Михайло Вовк. Переконаний, такі акції треба проводити якомога частіше. Тому що маленькі діти підходять і запитують, скільки коштує розмалювати писанку. А це вже серйозний сигнал до роздумів, каже Михайло Вовк. В дітях наше все, тобто як ми сьогодні будемо виховувати дітей, так ми будемо мати таке майбутнє надалі. Тому що те, що сьогодні ми бачимо, коли всі діти підходять і питають, скільки це коштує, ну, тобто ми бачимо, яка ситуація, як вона змінюється. Так? Ми от прийшли до того рівня, коли все має бути за гроші. Ні, повинні бути ініціативні люди, які готові сьогодні щось зробити. Тому я з радістю долучився до цієї акції. Будемо намагатися вже в майбутньому виносити цю акцію на більш такий потужніший рівень.
залучати набагато більше людей для того, щоб в першу чергу на цьому символічному місці біля музею писанкового розпису. Діти беруть до рук пензлі та заготовки для майбутніх писанок. Як наслідок, яскраві та різнобарні не лише писанки, а й розфарбовані дитячі ручки, одяг і обличчя. Та це аж ніяк не впливає на настрій юних писанкарів. Саранька розмальовувала яєчко. Так, хто допомагав? Мама, не сподобалось. Вони з посмішками поспішають зачепити свої великодні вироби на майбутнє писанкове дерево. Та тут біда. Гілки що, високо? Та на допомогу приходять статні чоловіки. Один момент, і дитяча мрія втілюється в життя. Опа! Оп! Так, гарно, туди трошки далі, щоб воно не впало, добре? Є серед учасників не лише маленькі коломияни. Арсену 14, він учень Коломийської гімназії. Також є учасником скаутської організації «Пласт». До слова, учасники «Пласту» активно долучились до організації дійства. На мою думку, це, по-перше, нічим не заважає. По-друге, я вважаю, що краще використовувати свій час на розвиток як і свого міста, так і самого, саморозвиток. Малюю писанки не вперше, а в самих символах деколи путаюсь. Основні символи я знаю. Тепер поблизу великодньої писанки і красується писанкове дерево. Тут коломияни зможуть побачити творчість юних талантів та зробити пам'ятне фото або запам'ятати Великдень 2016. Христос воскрес! Як звично, більше інформації є на сайті телеканалу НТК та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Вітаємо вас зі світлим праздником Христового Воскресіння. Хай Господь благословить кожну родину. До побачення!